42-річному Роману Манець зробили операцію за допомогою ангіографа. Поставили два стенти. Два місяці тому я вважав себе здоровою людиною. Ну, стався інфаркт і було прийнято рішення лікарями поставити два стенти. На сьогодні була призначена операція. Тривала півгодини. Були встановлені два стенти. Попередньо було закуплено все для проведення операції і самі стенти. За операцію я нічого не платив. Я платив за обладнання, яке потрібно для операції, і за самі стенти. Ангіограф – це діагностичний апарат для дослідження кровоносних судин різних органів. Частіше за допомогою апарату досліджують судини серця, говорить завідувач кардіоцентром Олександр Шавільянов. Для того, щоб знайти атеросклеротичні зміни, якщо вони є, і виправити раніше, чим у хворого наступить і стане гострий інфаркт міокарда. Коли буде гострий інфаркт, це всі знають, що таке інфаркт, тому ми профілактично робимо це дослідження, і якщо знаходимо зміни, ми лікуємо хворих також за допомогою цього ангіографа. З допомогою цього приладу рентгенівського опромінення робити ті маніпуляції лікувальні, тобто проводити операцію на імплантацію кардіостимулятора, тобто штучного водія ритму, стенти, балонна ангіопластика і інші маніпуляції, які ми виконуємо за допомогою цього приладу. Цей ангіограф єдиний у Миколаївській області. Йому 15 років. Рентгенівська трубка вийшла з ладу на початку 2019 року. Гроші на нову рентгенівську трубку виділено з обласного бюджету, говорить головний лікар Петро Римар. Ми звернулися з такою інформацією до Миколаївського управління охорони здоров'я, до обласної адміністрації і через виділені кошти Миколаївська обласна рада для проведення закупівлі. Закупівля проходила в рамках тендера через систему «Прозоро». Вартість даного обладнання складав 1 392 000 гривень. Лікар-кардіолог рентгеноопераційної Юрій Наточий показує, де встановлена рентгенівська трубка та як працює ангіограф. Цей блок, тут знаходиться рентгеновська трубка. Це спеціальна рентгеновська лампа, яка випромінює рентгеновське випромінення. І воно проходить через рентген-прозрачний стіл, на якому лежить пацієнт. І тут твердотельний детектор, це називається, зона сприйняття рентгеновських хвиль, яка обробляє інформацію, він цифровий, обробляє цю інформацію в цифровому форматі і потім подається на робочу станцію, подається в пультову і подається на екрани монітора. Є можливість обробки цієї інформації, обробки зображення, збільшення, зменшення і різні. Потім це ще вона має обертальний, майже 360 градусів вона може обертатися, ця трубка. Вона може зміщуватись для виконання втручань, наприклад, на нижніх кінцівках, вона може міняти своє положення. Першу ангіографію в лікарні зробили в грудні 2004 року. Станом на сьогодні апаратом зроблено близько 20 тисяч ангіографічних досліджень. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.